знаходжуся у великому місці, Великому Софійському соборі. В соборі, що закладено 1000 років тому на полі священної битви, де військо Київської Русі України розгромило печеніїв. Останні 2 місяці ми молимось всі. І у Воскресіння Христове, що символізує велику перемогу життя над смертю, кожен з нас просить у Господа одного і промовляє до неба однакові слова, слова великої і єдиної молитви.